Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «Клуб». Сьогодні ми познайомимо вас із молодим виконавцем, нашим земляком хлопцем, який нещодавно записав свій дебютний трек. Маша і громко! Добрий вечір, Галиш! Ще! І так, ярославський артист, презентація трека «Віслі». Не стоїм. Поруч зі мною Юрій Сазонов. Привіт. І одразу перше запитання. Скажи, будь ласка, з якими складнощами стикається молодий виконавець в нашому місті? Для мене, наприклад, була проблема це знайти хорошу якісну студію звукозапису. В нашому місті є така? Є. Слава Богу. Я знайшов, це Вова, в нього студія. У нас є в Кривому Розі, у нас є де виступати, у нас, в принципі, все є для того, щоб себе показати і для того, щоб розвиватися. Наскільки актуальний на сьогодні є трек Сазонова? Трек Сазонова доволі непрохой, ми подобною музикою граємо в клубі, і вона доволі непрохо сприймається людьми, тому... Все дуже хорошо, трек пойде. Хто написав текст, а хто написав музику до твого треку? Музику, текст написав я. Але от вже сама обробка музики і доробка якоїсь музики, вже от ми з Вовою все дороблювали. Твої враження після виступу у клубі, які були? Добре прийняли люди, я думав, що не буде такого, як... яскравого прийому. Вашою творчістю можна заробляти гроші в нашому місті? Зараз, звичайно, на даний момент я цим не заробляю, але от іду до цього, хочеться. Взагалі можна? Можна, звичайно, можна. Які твої плани на майбутнє? Перш за все, це я хочу накопити от матеріал якісний і вже щось якось з ним виступати, можливо, в інші города. Дякуємо, що завітав до нас. Скажіть, будь ласка, чи часто ви даєте можливість виступити молодим виконавцям на сцені клубу? Чому б ні, якщо матеріал гідний уваги, якщо він буде цікавий нашим глядачам, нашим відвідувачам клубу, то ми завжди за, так що приходьте, якщо вам є що показати. Ви дивились проект «Клуб». Побачимось!